Мої вітання, друзі! IT Step School Київ, міжнародна школа, запрошує на навчання. Вже в цьому році ми приймаємо всіх дітей віком з 10 до 13 років з 6 по 9 грейд в нашу школу. Це унікальна можливість для вашої дитини в Україні отримати повну загальну середню освіту UK зразка. Ваша дитина кожного дня буде займатися лише англійською мовою і вивчати всі програми англійською. Всі наші викладачі – носії мови та дипломовані педагоги, які мають досвід співпраці з різними школами по всьому світу. Це унікальна можливість для вашої дитини отримати стандартну британську освіту в Україні. IT Step School Київ – міжнародна школа саме для вашої дитини. Запрошуємо на навчання. До зустрічі!